Triple We – це некомерційна організація, яка займається привертанням уваги молодих лідерів і надає їм ресурси, необхідні для досягнення успіху. Наше бачення спрямоване на створення спільноти, що підтримує та виховує наступне покоління лідерів – креативних професіоналів. Наша основна пропозиція – вступ до товариства Triple We, який надає студентам можливість доступу до ресурсів для підготовки до коледжу та створення кар'єри. Стипендія – це перший напрямок, що забезпечує фінансову підтримку студентам і дозволяє отримати доступ до вищої освіти. Наставництво – це наступний крок, на якому ми пов'язуємо студентів з однолітками та професійними наставниками, які можуть допомогти їм у академічних та кар'єрних шляхах. Стажування – це останнє направлення, де ми поєднуємо наших молодих лідерів із можливостями працевлаштування, щоб отримати практичний досвід у вибраній ними галузі. Якщо ви зацікавлені в одній програмі або в усіх, ми пропонуємо вам заповнити анкету на вступ до нашого товариства, щоб бути в курсі останніх програм, які ми можемо вам запропонувати. Зробіть ваш вибір легко разом з Triple We.